Частина жителів села Ступки Байковецької громади не хочуть встановлювати лічильник на воду. Відмовляються від того, щоб башту та водогін обслуговувало місцеве комунальне підприємство. Про це розповів житель Ступок Зиновій Крунь. Ми своїми силами робили буквально все за свої кошти, за людські гроші. Ми і башня і обслуговували, і платили за світло, за підземні води. Все ми оплачували, і тому ми після їхнього від'їзду начальника комунгоспу і головного економіста ми поїхали, зібралися з людьми і поїхали до них. Він сказав нам, приїхали, він нас прийняв, Анатолій Романович, голова, і колег, і сказав: добре, я вас вислухав, я не рішаю, сесія, передати нам. Прочекавши цілий рік, воно було все заторможене і нічого не робилося. Зараз воду від водонапірної башти отримують 72 домогосподарства, розповів житель Ступок Ігор Радецький. Каже, у 2014 році за власні гроші замінили старі труби водогону. Цілий місяць ми тут поступово йшли від башні, йшли, і так до самого низу, де йшла сотка труба, діаметр сотка, потім переходить на 90, то ми то все міняли. Старалися, щоб вода не пропадала людей, так за день, за два зробили, підключили і періодично далі демонтаж, демонтаж, демонтаж. І так люди, що старалися, щоб люди були не без води. Були такі випадки, коли були пошкодження на трасі, де коли ще була металічна труба, дуже було багато часу було того всього, що ніби видатків. То ми розкопували, шукали, знаходили. Так, знаходили. Теж своїми силами наймали трактора, платили. Люди все за свої кошти. Жителі Ступок, які користуються водою з башти, створили кооператив і в червні цього року написали заяву на ім'я голови Байковецької громади з проханням передати їм в оренду водонапірну башту на 5 років. Ми її як написали, так і на тому всі питання закрилися. Відповіді ніяких не було. Ми навіть були присутні на сесії Байковецької громади, на які навіть і не згадували за ту проблему. В серпні місяці була сесія, на які питання водонапірної башні Ступківської було відтерміноване на невизначений час. Нагадати про розгляд питання оренди водонапірної башти жителі Ступок прийшли до голови Байковецької громади Анатолія Кулика. Вежа Ступ. Я це питання з порядку денного зняв, тому що хотів провести цю з вами зустріч, щоб ви знали, що там процедура ця вимагає. Після того, коли ми з вами об'єднались в одну громаду, то по результатах об'єднання, передачі комунального майна, вежа, яку збудували ви за свої кошти, вона була на балансі Ступківської сільської ради, і вона автоматично перейшла на баланс у нас як комунальне майно. І воно є у нас в обліку комунальне майно. Ви маєте бажання самостійно забезпечувати себе водою і вести експлуатацію цієї вежі. Ми на ці речі погодились. Але передати комунальне майно просто так, без процедури закупівель, законодавець нам забороняє. На засіданні виконавчого комітету ми затверджуємо це положення і виставляємо цю водонапірну вежу на аукціон право користування. Ви в ньому приймаєте участь, можливо, ніхто більше не прийме участь. Засідання виконавчого комітету Байковецької сільської ради заплановане на вівторок, 6 грудня, каже Анатолій Кулик. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.